Президент Петро Порошенко присвоїв почесне найменування Героїв Крут військовому інституту телекомунікацій та інформатизації. Події столітньої давнини ми вшановуємо не лише в рамках політики національної історичної пам'яті. Ми робимо висновок і страхуємося від повторення помилок. Створили і день за днем зміцнюємо наші Збройні Сили. Відповідний указ глава держави підписав під час урочистостей у присутності особового складу вишу. Інститут по праву заслужив високе звання імені Героїв Крут. Ним будуть пишатися і ті, хто навчається зараз, і ті, хто вже завершив його і служить українському війську. Верховний головнокомандувач також вручив начальнику військового вишу Євгену Степаненку бойовий прапор інституту. У 2018 році тут перебували 450 юнкерів та старшин, які відправилися в Крути захищати честь України. Я вважаю, що саме присвоєння цього почесного звання допоможе нам у наших майбутніх перемогах. Ми хочемо, щоб Україна справді була незалежною, щоб все стало добре і будемо робити все для цього. Олена Стойко, Олександр Мостовий, військове телебачення.